не випадково в ювілей незалежності нашої держави ми відкриваємо пам'ятний знак Ігорю Федоровичу Момоту, який проявив мужність та героїзм під час виконання службових обов'язків на сході України та отримав звання генерал-майора посмертно. Право відкрити пам'ятний знак надається дружині Момот Надії Валентинівні та заступнику начальника Оршанецького навчального центру підполковнику Сулимі Віктору Миколайовичу, бойовому побратиму Ігоря Федоровича, разом з яким він брав участь у боях на сході України у 2014 році. Открытие памятника Момоту Игорю Федоровичу, это в такой день, я считаю, очень знаменательно даже. Почему? Потому что он один из первых встал на защиту Родины. Он первый сказал, я должен и я поеду, потому что если не я, то кто? Больше некому. Я должен ребят, чтобы они вернулись живыми. Я боюсь за каждую жизнь. Я дорожу каждой жизнью солдата. Я очень как-то, знаете, благодарна, что люди помнят его. Люди чтут. То есть герои не умирают, они живут в сердцах. И в наших сердцах, и мы их помним, такие, какие они вот уходили именно на восток. Верующие в то, что будет все хорошо. Коли я ліпив, я його виліпив, тобто образ хотів створити, знаєте, такого бойового офіцера, інтелігентного, людина, яка має великий досвід, глибина душевних якихось переживань. Не знаю, наскільки мені вдалося це, але я намагався це передати.